У Києві розпочалась четверта міжнародна конференція цивільно-військового співробітництва. Представники НАТО, ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста, Генерального штабу та Міністерства оборони України обговорюватимуть тему жінок, миру та безпеки, а також захисту цивільного населення під час збройних конфліктів. Протягом останніх років натівські методики успішно застосовуються в українській армії. Однак Збройні сили України теж мають неоціненний досвід, яким готові ділитися з західними партнерами. Це унікальна можливість вивчити досвід гендерних питань в Україні. Тому що ми сьогодні маємо досвід участі наших військовослужбовців жінок в бойових операціях. Або, простіше кажучи, протягом 5 років війни, яку ми ведемо з російською окупацією. Ця унікальність, вона заслуговує дійсно на увагу і на вивчення. І ми хотіли б, щоб цей досвід, який ми вже володіємо, не тільки застосовувався в наших Збройних силах, а також був розповсюджений і доведений до наших союзників і партнерів. Конференція триватиме 2 дні. Сьогодні все проходить у форматі обговорення. Завтра ж учасники працюватимуть в групах, виконуватимуть практичні завдання та обмінюватимуться думками та ідеями. Мар'яна Маркевич, Олександр Мостовий, військове телебачення.